60 медичних ліжок для реанімації Мостиської міської лікарні переказали католики Баварії. Обладнання дуже необхідне у зв'язку із розширенням медзакладу, який приймає все більше поранених військових і цивільних, лікування яких відбуватиметься на Львівщині. Медичні ліжка вдалося доставити до України завдяки посередництву курії Львівської архідіоцезії та особисто архієпископу В'ячеславу Мокшицькому. Згодом спільно із головою Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким вирішено, аби передати обладнання власне до Мостиськ. Привіз медичну допомогу українським лікарям і пораду, які допомогли зібрати допомогу для української лікарні у Мостиськах. Доброго дня, хочу подякувати за допомогу, яку ми отримали від спільноти місцевості Вальцут в Німеччині за ліжка в кількості 60 ліжок. Вони будуть знаходитися в нашій лікарні, це Мостиська міська лікарня, по відділах найбільш потрібні, там, де вони будуть найбільш потрібні. Ще раз щиро дякую за допомогу і маю надію, що разом з спільними зусиллями ми можемо прислужитися до кращого життя наших громадян, наших хворих, покращення їхнього умов проживання. In this and this. We have now 45 patients. Somebody from is Ukraine. They have operate in Lviv, complicated operate.